Харківська музична театральна бібліотека презентує захід в рамках діяльності бібліотечного проєкту «Пізна барна Україна» та в форматі дистанційного засідання хобі-клубу «Створюючи красу». Дистанційний шоу-клас з лекційною складовою з виготовлення об'ємної флористичної листівки у техніці квілінгу за мотивами елементу петриківського розпису «Триполюскова квітка» під назвою «Квіткова краса». Ось таке в нас поєднання двох, здавалось би, зовсім різних технік декоративного мистецтва. Але перетворення одного виду декоративного мистецтва у інший цілком можливий, якщо підійти до цього творчо. Тим більш, що мотиви петриківського розпису з чого тільки не створювали. Дивіться самі, наприклад, з їжі. Чи ось ще приклад витинанка, що імітує петриківський розпис. Оскільки в нас сьогодні такий незвичний мікс, ви ознайомитесь не лише з технікою квілінгу та етапами створення елементів, що потрібні для виготовлення нашої листівки, а й дізнаєтесь більше про техніку самого петриківського розпису. Також ви дізнаєтесь етапи стилізації та ще почуєте цікаві факти культурних традицій нашої країни. І почнемо ми, звісно, з екскурсу в те, що таке квілінг. Квілінг, подібно до вже знайомої по іншим заходам нашого хобі-клубу техніці орігамі, є своєрідною технікою роботи з папером. Але головним у роботі з папером тут є не складання чи різьблення, а його скручення. Кож слова «квіл» перекладається як «пташине перо». І ніби на перший погляд є мало спільного між пір'ям та скрученими паперовими смужками. Але тут справа в тому, як саме спочатку виготовляли речі в цій техніці. Ще в середні віки в європейських монастирях робилися медальйони за наступною технологією. Смужки з паперу з позолоченим торцем накручувались на кінчик пташиного пера, і це, швидше за все, і дало назву сучасному захопленню. Хоча достовірне походження квілінгу нам невідоме, вважається, що він з'явився одразу після винайдення паперу. Інші джерела стверджують, що квілінг практикувався навіть у давньому Єгипті. Але одне можна сказати напевно – квілінг має дуже багату історію. Це рукоділля, як і багато інших, прийшло до нас з Європи, де воно було відоме ще з 14 століття. Тоді воно було доведено до рівня справжнього мистецтва. Займались цим переважно ченці, які створювали з фрагментів паперу, як я вже згадувала, з позолоченими краями, красиві медальйони – і кручені золоті прямокутники, з яких складали різне оздоблення, мов мозаїку. Зрозуміло, що до наших часів ці медальйони практично не збереглися, оскільки папір, з якого їх було зроблено, просто затлів. Але і зараз у техніці квілінгу роблять прикраси. І у вигляді прикрас цю техніку порівнюють з філігранню. Це такий ювелірний виріб з тонкого дроту або закріплені на металевій поверхні візерунки з тонкого золотого, срібного чи медного дроту. Про виготовлення прикрас у техніці квілінг і взаємовплив різних технік одна на одну ми поговоримо трохи далі. Але я хочу зазначити, що це виявилось цілком до вподоби рукодільницям, і це стало одним з факторів популярності та розвитку цього виду мистецтва. Але повернемось до історії. Якщо на початку свого шляху це було мистецтво для обраних, цим займались саме ченці, то ось набагато пізніше, вже у 19 столітті, це рукоділля пережило друге народження. Цього разу серед забезпечених дам, оскільки на той час відповідний папір коштував недешево. Та й в ті часи квілінг не був в розвагу у вільний час для жінок робочого класу. І лише дами з заможних родин мали час на квілінг, не маючи потреби у іншій роботі. Цю техніку використовували для прикрашання та декорування меблів, шкатулок та багато іншого. Потім на деякий час квілінг знову був забутий. Поки наприкінці минулого століття він не пережив своє третє народження, як декоративне рукоділля. І от сьогодні дехто займається цим цілком професійно.
не тільки розважаючись квілінгом вдома, а й виготовляючи вироби з квілінгу для продажу. До речі, зараз продаються як повністю виготовлені вироби у техніці квілінг, так і створені окремі елементи. Ними особливо користуються любителі та початківці для створення вже власних шедеврів з мінімальними зусиллями. Хоча це, мов, їсти їжу напівфабрикат. Іноді можна, але не на постійній основі. А от набори паперових стрічок, навпаки, це була справжня знахідка. Хоча зараз є майстрині, що й досі самі вирізають собі папір власноруч. У цього виду мистецтва багато прихильників у цілому світі. Так, в Англії у 1983 році була створена така майже корпорація квілінга. Це був Квілінг Союз Англії. Ним захоплювалась навіть нинішня королева Англії Єлизавета, і у музеї Вікторії Гілберта в Лондоні можна побачити її роботи. На даний час цей вид творчості розповсюджений в Європі, Азії, Америці, але поступово полонить своєю неповторністю і красою, і, звісно, нашу країну. Адже за допомогою простого паперу та нехитрих прийомів можна створити справжні шедеври. Потрібно відмітити, що східна школа квілінгу дещо відрізняється від європейської. Східні майстри створюють вироби мистецтва, що нагадують шедеври ювелірних майстрів. Європейські роботи, як правило, складаються з невеликої кількості деталей, і вони більш лаконічні. Також квілінг вимагає, звісно, акуратності і посидючості. Особлива його принадність у тому, що красиві роботи виходять майже з першого разу. Але щоб робити складні чи об'ємні композиції, тут вже потрібна практика і хороше просторове мислення. Колоритні роботи з квілінгу завжди вражають своєю надзвичайною витонченістю. І цим вони з петриківським розписом схожі. Роблять квілінг, спираючись на власну уяву або квілінг-схеми. А саме головна перевага цього мистецтва криється в тому, що воно доступно практично всім. Головне – розібратися в його основах. Наприклад, ось такий кошичок з квітами, він лише здається складним. Картинка виглядає яскраво, компонентів багато, але насправді впоратись з таким завданням може навіть початківець. Тут багато простих елементів, які ви зможете опанувати. З чого ж почати? Насамперед потрібно уявити чітко ідею, визначитися з тематикою композиції. Може, навіть варто зробити ескіз чи знайти референс, приклад, як то має виглядати, чи які елементи будуть потрібні при створенні і підготовці вашої роботи. Та, звісно, підготувати всі матеріали до роботи. Треба зібрати всі необхідні інструменти. Тут, звичайно, питання, а що може бути вам потрібно? Ну, звичайно, що перше – це папір, чи той матеріал, з якого ви будете робити вашу картину. Так, і не дивуйтесь, є приклади, коли так само робили замість паперу з тканини, тіста, керапласту та багато іншого. Стандартна ширина паперової смужки приблизно 3-7 мм. Папір має бути пофарбований суцільно, тобто обидві сторони і зріз мають бути одного кольору. Або, якщо у вас є певна ідея, вони можуть бути, звісно, і різних кольорів, але то вже такий незвичний принцип роботи. А можна взяти кольоровий папір для принтера чи набори готових нарізаних смужок, які можна купити в магазині канцелярських товарів. Ще одне питання – як зберігати папір? Дехто використовує туби, біндери або гачки. В когось просто є коробка з матеріалом чи папка для паперу. Тут вже вирішувати вам. Головне, щоб папір зайвий раз не скручувався, не ламався. І, звісно, що вам варто оберігати його від зайвої вологи. А от інструменти для квілінгу бувають різні. Проте для виконання робіт у техніці паперокручення спеціальні інструменти мати і не обов'язково.
У Європі використовують для скручування смужок паперу пластмасову чи металеву паличку з розщіпленим кінцем. Проте можна використовувати і звичайне шило з діаметром приблизно 1 мм, чи туш-зубочистку. А також можна робити прилад для скручування паперу самостійно за допомогою голки з підрізаним вушком та дерев'яної ручки. Ці засоби використовуються для виготовлення паперових спіралей. А також вам може згодитись пінцет. Кінці його повинні бути гострими, точно суміщеними для виконання робіт високої точності. Має бути зручним для вашої руки та забезпечувати надійне захоплення паперу. Ну, це також зручно для тих, хто не впевнений в акуратності, коли він бере свій паперовий елемент, з якого складається робота. Доречним також буде циркуль або дошка-линійка з отворами різного діаметру, шпильки шведські для фіксажу. Хоча є і окремі спеціальні станки для фіксажу для полегшення процесу, але і без них теж можна. Потрібен також картон чи щільний папір, що слугуватиме основою виробу. Варто мати і м'яку дошку, до якої фіксуватиметься робота у процесі створення. Часто можна знайти ось ці лінійки з отворами, вони вже приклеєні до такого м'якого матеріалу, до якого ви можете фіксувати елемент. Це дуже зручно. Також вам потрібен клей, і він має достатньо швидко засихати і не залишати при цьому зайвих слідів. Ну, про клей ми прямо говорили на заходах по витинанці, і все ж таки зазначу, що для цього олівці клейові все ж таки менш доречні, ніж рідкий клей, і це може для початківців і не дуже зручно, але ось саме клей в олівцях, він не має тої міцності схоплення, а тут це все ж таки має значення. Також можна ще згадати про ножиці, вони мають бути достатньо загострені для максимально точної нарізки бахроми, наприклад, для середини квітів. Є ще механізми для гофрування паперових стрічок. Також має своїх поціновувачів і доповнює у поєднанні зі звичайними елементами вашу роботу. Також є спеціальні гребінці, за допомогою яких створюються різні декоративні елементи. Цей метод переплетіння смужок між зубчиками, він достатньо часто використовується. Але в якості такого інструменту можна використовувати і звичайний гребінець з довгими зубцями. Я от, наприклад, маю окремий набір таких гребінців, звичайних гребінців, які використовую. Тож дивіться самі.